Ну що, друзі, доброго ранку. Ранок на М-студіо триває. Як ми сьогодні анонсували, що прийде до нас гість, і ми вже з ним повернулися. Закарпатський наш співак Олександр Зайкан сьогодні в гостях до нас. Прийшов, до речі, з прем'єрою кліпу. З кліпу. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, як ваш настрій? Ну, настрій завжди позитивний. Ось це дуже приємно. Розкажіть нам, будь ласка, трохи про свою роботу. Де проходили зйомки кліпу, ну і чому, власне, вибрали саме це місто? Зйомки проходили в Будапешті, тривали 3 дні. Чому саме Будапешт? Ми хотіли зробити більше європейський рівень роботи. Угу. Головна ідея. От, кому належить, чому саме таку вибрали? Ну, взагалі, трохи про пісню нам розкажіть, звичайно. Пісню написала Людмила Ярославівна Ковач. Дякую за це. Чому саме пісня «Ти не моя любов»? Я думаю, що ця пісня змістована, яскрава, вона знайде свого слухача. Угу. Про що співається? Співається в пісні про, ну, так скажемо, невзаємне кохання, яке часто дуже буває, але я думаю, що всі знайдуть своє кохання. Ось мені дуже подобається ваш такий оптимістичний настрой, так би мовити. Ну, нещасливий, ну, з ким не буває, але віримо, що все буде добре. Як стосовно того, як давно почав співати, де це відбулося, взагалі, твої починання, такі перші кроки, можна сказати, до творчості? Перші кроки мої були, ну, десь в 12 років я почав співати. Це ще в школі, там співав на музичних ранках, але потім я посовітувався з своєю вчителькою вокала Гальовчик Марині Михайлівні. Дякую за те, що вона привила любов до музики, до вокалу. Потім я закінчив Рекоченівську дитячу школу мистецтв, а зараз навчаюся у гуманітарно-педагогічному коледжі. 4-й рік. Ну, дякую всім, хто мене підтримує. Ну, в нашому коледжі панує така атмосфера робоча, всі хочуть чогось добитися. Дякую адміністрації коледжу, обов'язково хочу подякувати Кушніру Івану Івановичу, який все підтримує активних студентів. Угу. Знаємо, що ти самотворчий, я, зокрема, от тебе в навчальному закладі і запримітила, можна так сказати. Виступаєш, мені здається, на кожному практично заході, яке відбувається. Це там і День студента, і нещодавно таке ж свято відзначали, не пам'ятаю, чесно, яке, коли от педагоги, які раніше, День вчителя, це було, на День вчителя ти виступав. Взагалі, як часто береш участь у таких масових заходах ваших? Ну, стараюся брати кожен виступ, концерт, участь, але буває, ну, да, коли дати треба потрібно дорогу дати молодим, перспективним. А ще до самого співу, от чи власне бажання було займатися музикою? Зокрема, чи закінчував крім мистецької школи, ще й художньо-музичну? Так, я закінчив Рекошинську дитячу школу мистецтв. Ну, я з мамкою любив співати, але так сталося, що одного разу я ж, ну, мій інтерес до музики пропав, але мене так підштовхнули, щось мене підштовхнуло продовжити займатися цією роботою, і я не жалію, що цим займаюся. А що вплинуло на це, от що ти кажеш, відштовхнуло тебе щось від музики, що це було? Ну, це постоянні репетиції, які займають дуже багато часу. Мої сокласники, які, ну, звичайно, присутні, вони там ходили грати в футбол, там займали інший час, а я музикою. Ну, але зрештою, рано чи пізно от така наполегливість дає свої плоди і бачимо результат. Скажіть, будь ласка, от повертаючись до відео, наскільки важко взагалі от знімати подібні і що найважче якраз у цій роботі? Ну, найважче це, звичайно, ми не професійні актори. Найважче це було влитися в роль, що хотів наш кінорежисер. І, ну, я думаю, що це найважче було. Відчути всі ті емоції, пережити. Хто брав участь в зйомках? Скільки взагалі для тих, хто не бачив кліп, скільки дійових осіб там? Що за сценарієм, як події розвивалися? Розкажіть трохи про це. Ну, ми відбрали кастинг для дівчат. Зробили кастинг, і пройшла цей кастинг Антоніна Маркович, яка і була зі мною присутня в кліпі.
Ну, знімав кліп кінорежисер Михайло Добош, оператор-постановщик Мілена Добош, які втілили мою ідею в життя, в реальність. Це ваша була саме ідея, щоб це було так? Ну, моя і Оксани Вальної Гави. Ви сказали про те, що був кастинг. Як саме от відбирали кандидатку? Ну, потрібно було перш за все підібрати, щоб, ну, я високий, потрібно було підібрати дівчину, яка була стрункою, високою, русявою. Навіть такий був критерій, так. Ну, і щоб врилася в роль, звичайно, щоб. Ну, їй це вдалося, так? Як ви вважаєте, от ваша думка? Ну, я вважаю, що так. А які відгуки взагалі от по завершенню, по публікації відеороботи, що кажуть там оточення? Ті глядачі, ті, хто бачив вже? Ну, всякі бувають відгуки, погані, хороші, ну, більше хороших відгуків. Як реагуєте на критику? Дуже позитивно, я дуже люблю критику, ну, свій адрес. Конструктивну таку? Так. Так. Щось для себе взяли, щось десь над чим допрацювати ну, наступного да, разу? Ну, так, звичайно, щось взяли це. Ну і, власне, що далі? От, майбутні плани. Майбутні плани – це закінчити успішно коледж, здобути вищу освіту. Але саме головне – це моя мрія – виступати на великій сцені. І для цього потрібно багато робити. І ще хочу взяти в таких масштабних конкурсах участь, як «Голос країни», «Х-фактор». А вже, можливо, щось для себе дізнавалися, можливо, вже подавали якісь свої заявки? Ну, ще не подавали, але думаю, що ближчим часом це... Думаю, що все попаде. Я думаю, що воно так і станеться. 100% будеш відомий, надзвичайно круто співаєш. Ну, дякуємо нашому гостю. Олександр Зайкін сьогодні був у нас в гостях, а вам пропонуємо переглянути відеороботу. Тож, давайте подивимося, після чого ми з Яною знову повернемось до вас. Трави зелені, квіти пахучі дарував тобі. Ти не самотня, а я не везучий, а душа в пітьмі. Променем сонця ніжно торкнусь я до твоїх очей. Як же, кохана, жити без тебе тисячі ночей. Ти не моя любов, ти серце мого туга. Ти не моя любов, а жаль, кохання відцвіло. Залишилась недуга, на серцю лиш одна печаль. Кохання відцвіло. Залишилась недуга, на серцю лиш одна печаль. Там, де зустрілись, там розійшлися всі наші стежки. Чуєш, кохана, о, повернися, хоч на мить прийди. Зраджена доля, серце розбите, заблукало знов. Шаленим вітром, сльозами вмита, не моя любов. Ти не моя любов, ти серця мого туга. Ти не моя любов, а жаль, кохання відцвіло. Залишилась недуга, на серцю ли. Кохання відцвіло, залишилась недуга, на серцю лиш одна.
серце мого туга, ти не моя.